Доброго дня. Бажаю всім здоров'я і миру, всім тим, хто дивиться це відео. В цьому відео я хотів би звернутися до Володимира Зеленського, президента України. І хотів би йому побажати від чистого серця. Я не хочу добратися до влади чи ще кудись. Я хотів би просто побажати йому схаменутися, щоб він схаменувся і задумався, як він війде в історію. Як людина патріот, чи він все те, що люди о ньому думали, що він це все зілє в унітаз. А я бачу, що за влади, за те, щоб триматися у владі, щоб бути в неї, він готов це все злити в унітаз і триматися за владу. А я хотів би йому побажати, щоб він не за владу тримався, а щоб беріг український народ і українську державу. І це було б найкраще. Чим ще рік, два роки у владі, це нічого не дасть йому. Це не дасть йому нічого. Було б краще для нього берегти український народ, українське військо і бути розсудливим. Не берегти тільки свою команду і тих, хто біля нього, а берегти український народ і українське військо. І ще б хотів би побажати йому, щоб він тримав біля себе не тільки тих людей, котрі не сперечаються з ним, котрі не кажуть йому нічого навпроти, а тримати розумних людей. Тому що якщо ти тримаєш біля себе розумних людей, то і ти і сам розумний. А якщо ти тримаєш біля себе дурників, котрі тебе хвалять, то ти в кінці станеш і сам дурником. Це моє таке побажання Володимиру Олександровичу. І ще не пізно, ще можна все змінити. Всім здоров'я, миру, добробуту.